Будеш здоровий чи ні? Саме так виглядає помста. О. Я роздобула круасан. Так, питаннячка, які треба вирішувати. Приїхав від клініку. Вийшла колекція. А що таке? А що таке? А тіпуть-тіпуть. Всім привіт, таке в новий влог. Фух, у нас вихідний. Поки чоловік на рибалці. Прокинувся в 3 ночі, до речі. Я спала до без 28. І тепер ми вийшли з бадіком гуляти. Початок 10-ї. Хотіла трішечки повалятися, поклацати телефон, вирішити там деякі справи. Ну, дещо ми плануємо. Скажу так, є плани на рахунок відпустки. Є деякі питаннячка, які треба вирішувати. Завжди такі питаннячка вирішую я, тому на це дуже багато йде часу. А зараз ми з бадюнями пройдемося, потім я хочу поснідати, і ми маємо ще там, напевно, годинку або півтори до того, як іти нам до лікаря з бадіком, до дерматолога того. Що вона там буде нам робити, невідомо. Але цікаво, що з цього вийде. Хоча ми вже корм почали змінювати, і я бачу, у нього тут на лобі були такі проблемки. Вони вже заростають. На шиї проблемки так собі, а на хвості не знаю. На моє око ніби ще гірше. Ну, подивимося, що там скажуть нам. Я роздобула круасан. Так захотілося. І кава у мене ось на сніданок. Круасан купила Шабельського у нас на районі. Взагалі я хотіла якийсь простенький там, знаєте, але як побачила це і поняла, що мені це треба. Сьогодні сніданок саме такий. Дуже калорійний, але дуже-дуже смачний. Це дуже смачно виглядає. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Гляньте, крем є не тільки зверху, а ще й всередині. Блін, це ідеальний сніданок. Сніданок мрії. Клас, щасливо. Приїхали в клініку. Такий тут кабінет. Навіть не знала, що тут є кабінет. Баді, лягай. Іди сюди. Баді, іди сюди. Іди сюди. Ну що, ти? Будеш здоровий чи ні? Фух, в общем, коротенько, не знаю, чи коротенько вийде. Вона нам побрала із усіх цих місць на стекляшку, щоб під мікроскопом подивитися залишки цієї сухої шкіри, шерсті і так далі. І що вона нам сказала? По-перше, сказала, що у нас інфекція шкіри, через те у нього тут з'являються такі червоні прищі. І сказала, що вона підозрює те, що у нього генетичний нахил на те, щоб він лисів. Тобто це генетика, що він лисіє. І для цих собак-бульдогів французьких, які голубого окраса або якогось незвичайного окраса, для них це нормально. На здоров'я це не впливає, тільки що буде він не дуже гарно виглядати. Да? Оце єдине те, що. Те, що на хвості сказала, ото такі горби у нього появилися, типу як під кожні прищі, да? Сказала, що може бути ще через те, що він не кастрований і в нього там якось блокується чи що, і таке на хвості вилазить. Може через це.
Але сказала, що, по-перше, треба удалити ту інфекцію. Поки що без антибіотика дали нам ось таку шампунь. Правильно треба не мити, треба намочити собаку температурою 30-38 градусів, потім намастити руки, обмастити з голови до низу і оці всі між пальцями, оце все і хвіст, змити цей бруд. І потім ще раз так само намастити, і щоб собака 10-15 хвилин постояла, і потім змити. Це. І потім після цього дали нам таку емульсію, дві штуки. Типу це такий як кремчик, теж між пальцями втирати, на хвіст втирати, і на животі у нього знову появився типу як прищ такий підкожний. От, це втирати. Цим можна, до речі, кожного дня, сказала, користуватися, через 3 дні повторити знову те саме, і потім через тиждень повторити купання те саме. Потім нам ще дали ось такий пахнючий спрей. Ним кожного дня пшикати по хребту по 2 рази і на хвіст з 2-3 рази прискати. І це ніби має споводувати те, щоб, по-перше, стала м'яка шкіра, не вилазило так волосся і росло більше волосся. Бо сказала, що це тільки її припущення на рахунок лисіння. Те, що запалення шкіри, це 100%, а те, що на рахунок лисіння, сказала, що це її припущення, бо тільки у нього начальні стадії. І сказала, що зазвичай у собак це проявляється перший рік їхнього життя йде. А нашому вже майже 4, і вона каже, ну це дивно. Типу, чому він не весь у нас сірий, а рижий, да? Деякі плями рижуваті в нього є. Вона сказала, що це старе волосся, яке не випадає і чекає, поки його нове волосся випихне, хоча у нього слабенький приріст волосся. Ну, якось так. Сказала, що поробити оце все те, що вона сказала, і прийти через 2 тижні, це кінець вересня, до неї показатися результат. Сказала, що зазвичай собаки, в яких такі проблеми, вирішити ці проблеми можна цими засобами, що вона нам дала. Ну, подивимося. До речі, оцей спрей дуже приємно пахне. Так що Баді у нас тепер не буде вонючкою. За візит до лікаря я заплатила 160 злотих. І те, що вона нам поприписувала, я заплатила 140 злотих. За все вийшло 300 злотих. 3000 гривень. На те, щоб стало його життя ліпше. 12-та година, так як і вона говорила, сеанс триває 1 годину. Всі вона побрала, мазки, під мікроскопом все дивилася, роздрукувала, до речі, нам все на папірці. І як вити собаку теж роздрукувала. Сьогодні будемо намагатися його помити. Хоча як він 10 хвилин буде стояти в тому, я не представляю, бо це для нас буде дуже велика мука. Але я думаю, що ми справимося. Думаю, що саме так виглядає помста когось. Бачите, порисована машина. А ще 1, 2. Три, 4. І ось теж порисована машина. Я бачила цю машину, напевно, вчора чи позавчора. Тільки бачила порисовану, а колеса ці не бачила. Це, до речі, не м'ясна машина. Не цих будинків. Бо тут всі ті, що зазвичай ставлять машину, тих ми знаємо. Але номерам ранговські. Хтось, напевно, на когось дуже образився. Дивно це все. Але якщо власнику машини нормально, то чого це мене має хвилювати, да? Ми з Бадінчиком вийшли гуляти,
У нас 6 година. Я дивилася серіали, монтувала влог. Зробила ті справи, про які говорила зранку. От. Коля ще до цієї пори на рибі. Так що я сьогодні, можна сказати, так відпочила по максимуму. Бадюнчик іде, і ще не підозрює, що сьогодні ми будемо робити мега-купання. Ой, це буде тяжко. Тяжко не його викупати, а тяжко буде посидіти в шампуні 10 хвилин. Бо він до того не звик. Баді, пішли. Пішли. Не знаю, я вже думаю, що може мені з ним влізти і тримати його, бо ж це він буде дуже вириватися. 10 хвилин – це не 2 хвилинки. Але лікарка сказала, що потрібно 10 хвилин, як мінімум, тому що не подіє шампунь. У нас перша година, і я вже вдома. Така червона машина у нас, ну, гаряча. У нас 28 градусів. Чого я? Бо Коля взагалі вчора був вихідний, був на рибалці цілий день. Ввечері пізно тільки прийшов. І сьогодні його поставили в вихідний, тому що дуже мало роботи було. Ми працювали взагалі до 12-ї. Взагалі могли би швидше приїхати, але ще одну дівчину з роботи чекали, щоб чоловік по неї не їхав. І вона живе ми на одному кінці міста, вона на другому. Я її додому завезла. Тому закінчили 12, зараз приїхала додому, що не є погано. Коля знову на рибі з Андрієм і з малим. Зараз там рибачать. Фух, а я що? Іду, схожу в душ, поїм. Думаю, що полежу точно. Ще гарна погода, можна було б десь поїхати, погуляти чи щось такого. Але не впевнена, що Коля після 2 днів рибалки захоче ще зі мною десь їхати гуляти. Погода, звісно, дуже кайфова. Бадюню розбудила. Линяєш, да? Ой, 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 як тут твій хвіст? Хто знає, да? За один день як? Надо попилісосити, бо я його вчора покупала, і шерсть лізе страшне. Це що робить? А що таке? А що таке? А ті-ті-пу-ті-пу-ті. А чу-чу-чу-чу. А чу-чу-чу-чу-чу. Ой, чу-чу-чу-чу. Ой. У мене тут вали кандьор. А он він, гляньте. На сонечку вигрівається. Ой, приснувся. Про тебе розмова. Але лежи, лежи, вигрівайся. Ти розумієте, яка розумна собака? На сонечку вигрівається. Вітамін Д в нього. Нарешті в мене руки дійшли до того, щоб показати вам нашу колекцію. По-перше, все почалося із цієї бутилки, з цього тубуса, який нам подарили Аліна з Ігорем. Не відкрию. Тут бутилка шампанського. Я от підписала, бачите, кому, дату і... Писала, що ця бутилка буде відкрита на одну з річниць. Ось я її відкрила. Таке просеко тут. В такому тубусі гарному. І ось наклейка, да, яку я підписала, що це нам подарували на весілля. І якось я Колі запропонувала, щоб ми на кожну з річниць купували бутилку і залишали в нашому барі. Потім... Колі на день народження
Андрій з Мариною, ой, в такому гарному тубусі подарували такий коньяк, якщо я не помиляюся, що це коньяк. Да, он, 5 зірок, всі діла. І він, якщо я не помиляюся, не з Польщі, а з якоїсь іншої країни. З Греції. Ось написано Греції. Що ти прийшов до мами, да? От, в такому тубусі я хочу підписати і щоб нам залишилося на пам'ять, хто подарував, в якому році і так далі, да? Ей, потім я їздила на Україну, і тато з мамою, чи тато, я вже не пам'ятаю, для брата, для Колі купили таку горілку з перцем. Ось, це теж залишиться в нашій колекції. Потім, це, напевно, так. Да. Як ми були в Гданську, на річницю ми вирішили купити ром білий. Ось такий. Тепер і ром в нашій колекції. Потім, як ви всі пам'ятаєте, до нас неочікувано приїхав підписник мій з YouTube-каналу і подарував нам такий єгермейстер. Ми його зразу думали випити, але потім вирішили, що все-таки ні. Що все-таки ми залишимо цю бутилочку і вона залишиться в нашій колекції, ну, типу, як перша бутилочка від підписника. Потім, коли я сказала про те, що ми будемо збирати нашу колекцію, мама з татом нам купили ось такий коньяк в гарній бутилці, який теж залишається в нашій колекції. Тому 6 бутилок нашої колекції, хоча я рахувала, що 7. Десь загубилася одна бутилка, чи я не розумію. Ну добре, 6 бутилочок в нашій колекції. Зараз я попідписую, хто подарував, в якому році, в яку дату. Да? І хочу вам спойлер зробити. Ми замовили полочки сюди і хочемо тут зберігати нашу колекцію. Я надіюся, що вони будуть нам пасувати. Подивимося, як буде. Я буду підписувати це все. І я думала, більша бутилка. Де одна бутилка, яку я проявила? Не знаю. В общем, тепер ми вирішили, коли, наприклад, в якусь подорож ми будемо їхати, в іншу країну, наприклад, чи там в якесь місто, ми будемо привозити одну гарну бутилочку алкоголю. А потім, коли випити? А не знаю, коли ми будемо топити. Подивимося. Падюнчик біля мене, да? Результат моєї роботи. По-перше, я підписала і тубус, від кого подарунок, і бутилку. На всякий випадок. Тут тата зробила так само. І ось. І тубус підписала. Тут зробила від мами і тата. Січень 2024. Перша річниця Гданська. Серпень 24, то само і тут, і від мами і тати Олексієнко. Клас, така наша вийшла колекція, вже хочеться її там розмістити. Не знаю, як це буде виглядати, подивимося, але я впевнена, що наша колекція буде збільшуватися. Дякую за перегляд цього влогу. Кур'єр. Дещо цікавеньке, але це в наступному влозі. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.